Сьогодні ви дивитесь новини, суботній випуск. Людські кістки у центрі Полтави. На території басейну міської каналізації знайшли останки. Імовірно, там поховані полтавці, розстріляні у часи Другої світової війни. Полтавець Сергій Мєднік живе у мікрорайоні Огнівка. До центрального ринку ходить пішки навпростець. Чоловік прямує повз територію, де розташований басейн міської каналізації. Розповідає, тиждень тому він виявив там моторошну знахідку – людські останки, яким кілька десятків років. Сергій Борисович вважає, тут були захоронені полтавці, розстріляні нацистами під час Другої світової війни. Кожен чоловік, звісно, в своїй житті підтверджує своєю життю, своїми діями, що він дійсно пам'ятає войну, что он помнит и сохраняет память, как вот здесь за моей спиной на памятнике написано «Память сохранил в наших сердцах». Тому Сергій Мєднік шукає вихід, як можна перепоховати останки. Проте у міських структурах та краєзнавчому музею йому поки що нічим не допомогли. Дуже тяжело знайти рішення цього питання у нас в місті, тому що немає організації, яка займається перепохованням цих останків. Як би там ні було, добре, погано, красноармійці або якісь інші, але це є наші співгромадяни. Місце з рештками небіжчиків розташовано поблизу парку, де споруджено пам'ятник «Скорботна мати». На цій території у 1941 році масово розстрілювали місцевих жителів, зокрема євреїв. За дослідженнями деяких істориків, меморіальний знак встановили недалеко від захоронення, але не над могилою. Працівники Полтавводоканалу під час ремонтних робіт і раніше виривали людські кістки на місці, де й зараз лежать останки. Про ситуацію, що склалася, ми повідомили до прес-служби Полтавської міської ради. Нині там вирішують, як можна зарадити проблемі. Тож, за розвитком подій стежте у наших наступних випусках. Ірина Соляник, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Жителі Минівки Полтавського району проти, щоб поблизу їхнього села будували сміттєпереробний завод. Спочатку 2017-го на Полтавщині обрали ділянку для полігону, який у майбутньому зможе приймати відходи не тільки від Полтави, а й від районів Полтавського субрегіону – Машівського, Новосанжарського, Чутівського та Карлівського. Вибрали ділянку поблизу села Минівка. Відстань полігону до найближчих житлових забудов становить понад кілометр. Порушень норм немає, каже доцент кафедри Полтавського техуніверситету Оксана Ілляш. За її словами, небезпека для жителів мінімальна. Все залежить від того, які технологічні процеси використають у побудові. Зараз знайдена земельна ділянка. Вона влаштована основним параметром безпеки. Вона відноситься до державної власності, лісгоспу. Лісники навіть погодилися віддати цю земельну ділянку, але там не згода є місцевих жителів. Це буде абсолютно інше. Це не буде сміття звалищем. Це будуть дійсно задіяні технології. Люди в нас не вірили. Ми хочемо задіяти, скажімо так, по нашим можливостям, не дешеві технології, щоб мінімізувати, в принципі, все, що може бути. Нагадаю, цього року планують оформити всю земельну документацію, обстежити і згодити з жителями місцевих сіл місце під забудову. Зараз шукають інвесторів за планом стратегії поводження із твердими побутовими відходами. До 2020 року на Полтавщині буде сміттєпереробний завод. У Кременчуці планують затвердити нові назви 17 проєктних вулиць мікрорайону Озерного. Кременчужани запропонували назвати вулиці на честь загиблих учасників АТО, видатних українців або ж дати нейтральні назви. Центральні вулиці пропонують перейменувати на захисників України та добровольчих батальйонів. Перед проведенням голосування планують отримати дозвіл сімей тих учасників АТО, чиї імена вони матимуть, а також врахувати пропозиції громади міста. Пропозиції з новими назвами проєктних вулиць приймають у міській раді у письмовому вигляді. Остаточне рішення мають ухвалити на сесії міської ради. На лікування дитини збирали кошти під час благодійного концерту на Миргородщині. Єдиний син в родині, півторарічний Саша Ващенко, потребує термінової операції. У хлопчика онкозахворювання. Докладніше у наступному сюжеті. Благодійний концерт у селі Дібрівка Миргородського району влаштували односельці, щоб зібрати кошти на лікування Саші Ващенка. У дитини гострий мієлоїдний лейкоз. Допомагають хто чим може – молитвами, грошима, піснями. Люди збирали гроші, виступали дітки,
Школа виступала, виступала художня самодіяльність села. Під час концерту люди зібрали 2800 гривень. Саме найперше це словом, хоча б добрим, і то це велика піддержка для нас. І допомагають грошима, хто стільки може. Хворобу діагностували місяць тому. З того часу життя родини поділилося на до і після, розповідає тітка Саші Ганна Ващенко. Нині дитина перебуває на стаціонарному лікуванні в Полтавському онкологічному диспансері. Проходить курс хіміотерапії. Ми ніколи не могли повірити в те, що ця дитина може захворіти. Дуже важко, в нього алергія, в нього діарея була, він їсти йому майже не дозволяють нічого. На даний момент йому дуже погано, і тепер нам треба робити пересадку костного мозку тільки за кордоном. У нас таких операцій не роблять. Операція за кордоном коштує непідйомну для родини суму. Зусиллями рідних, друзів, небайдужих родина назбирала всього 180 тисяч гривень. А потрібно нам 65 тисяч доларів, нам потрібна така сума. І в нас її нема, на жаль. Звертаюсь до всіх небайдужих людей, щоб хтось нам допоміг спасти нашого онука, життя нашої дитини. Немає в нас такої підтримки, якби волонтери або хто-небудь ще нам допоміг, ми тільки за аби тільки зібрати гроші дитині. Кращих юних піаністів обирали сьогодні у музичному училищі імені Миколи Лисенка, що в обласному центрі. Юний віртуоз Полтавщини – один з найбільших музичних конкурсів в регіоні. Спілкувалася з учасниками і Наталія Чут. До Полтави з'їхалися піаністи зі всієї області позмагатися в конкурсі. Музиканти віком від 7 до 16 років виконали етюди. Показати свій талант приїхала і Юлія Васяніна з села Варварівка Карлівського району. Дівчинка навчається в 3-му класі. Музикою займається 3-й рік. Розповідає, тричі на тиждень долає відстань в 30 кілометрів до райцентру. Саме там проводить заняття її викладач. Для Юлі концерт такого рівня – справжнє свято, каже вона. Перед виступом хвилюється. Так, перемагала. Займала 3-тє місце. Сьогодні я хочу зайняти 1-е місце. Я привезла сонатіну і тарантеллу. 110 юних піаністів змагалися за звання найкращого. Діти багато часу відводять заняттям гри на інструментах. Розповідають, основному навчанню це не заважає. Віртуоз – це професійний музикант, який може зіграти будь-який музичний твір. І для мене стати віртуозом – це те ж саме, що для будь-якої людини отримати її улюблену професію. Буду грати сонатину і курчат, хвилююся. Ходила на музику цілий тиждень. Переможці вибиратимуть в кожному класі – 1-е, 2-е і 3-е місце відповідно. Викладачі оцінюють виконавську майстерність дітей, техніку, артистизм, оцінюють рівень виконання, оцінюють репертуар, оцінюють всі професійні тонкощі, нюанси і виявляють в 3 вікових категоріях – молодша, середня, старша – переможців. Конкурс «Юний віртуоз Полтавщини» унікальний, бо техніка поєднується з емоціями виконавця, каже голова журі Елла Трусова. Критерии, ну, как вам сказать, выразительность исполнения, естественно, вот, и техническая оснащенность, насколько технически он в состоянии исполнить ту программу, которую у него заявлено в программе. Мы очень рады, что у нас в этом году детей очень много, и даже больше, чем в прошлом году. Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Жінок в різних амплуа можна побачити на картинах Тетяни Житченко. Виставку її робіт під назвою «Бути жінкою» відкрили у Полтавському музеї Короленка. Бачили живопис та графікою наші кореспонденти. Тетяна Житченко вдруге представляє персональну виставку у музеї Короленка. Цієї весни молода художниця підготувала на огляд більше 25 робіт.
То деякі картини, які написані маслом від руки, так ми можемо бачити це на холсті. Деякі картини, вони просто роздруковані, ну, тобто вони намальовані від руки графічними засобами, такими як кулькова ручка чорного кольору і певні фарби, там, чи акварель, чи гуаш. У своїх картинах художниця передає внутрішній світ прекрасної половини людства. Тут можна побачити жінку-чарівницю, жінку-матір та жінку-звабницю. Концепція дійсно така весна, материнство, продовження життя. І дійсно, от виставка, те, що вибрали саме таку маленьку залу для поняття побудови створення життя, це є найбільш таким оптимальним для виставлення, це є чимось таким приватним, інтимним. На кількох полотнах Тетяна Жиченко зобразила свою подругу-чаклунку Фіалкору Ярошенко і обряд закликання весни. У нас чари вдалися. Я думаю, що вони призвели до того всього, що люди прийшли побачити взагалі жіночу природу в її багатогранності. І оцінити, що вона знає про жінок навіть те, чого ми самі про себе не знаємо. Відкриття виставки відбулося в теплій та дружній обстановці. Як особисто я мама двох діток, то мені сподобалася та стіна там, де про материнство вже, і жіночність, і материнство. І оця пузата мама, як її тут називали, найперша, я її побачила, найпершу картину, кажуть, яка найперша впала в око, та її запам'яталась найбільше із павичем на животику, який написаний на жінці. Ось, то запам'ятаю її на довгі роки, буде в моїй пам'яті. Взагалі такі чудові враження. Від виставки. Роботами Тетяни Жиченко ілюструють книжки. Художниця родом з Хорольщини. В підлітковому віці приїхала вчитися до Полтави. Закінчила педагогічний університет імені Володимира Галактионовича Короленка. Зараз проживає в Києві. Валерія Рибалко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Ювілей відзначив міський конкурс краси «Наталка Полтавка». 20 років тому у Полтаві обрали першу Наталку. Що змінилося за цей час? І чим особливий був цьогорічний захід, знають Валерія Рибалка та Павло Бардиш. За 20 років проведення конкурсу мало що змінилося, говорить друга віце-міс Вікторія Жирова. Зараз так само, як і в часи його заснування. Талановитість і природність – головні складові конкурсу. Тут не потрібно там якогось неймовірного зросту, якихось параметрів. Все це конкурс талантів. Дівчата співають, танцюють, розкривають свої таланти, свою майстерність. 10 переможниць минулих років представили публіці вишукані сукні, українські вінки та весняні образи. Головна мета цьогорічного конкурсу краси «Наталка Полтавка» – благодійність. Виручені кошти підуть на лікування хворої 8-річної Маргарити Бородай та полтавцям, які потребують негайної медичної допомоги. Сьогодні ми збираємо кошти для дівчинки, яка потребує лікування. І так як Наталка Полтавка – це перш за все добра і чуйна дівчина, тому і ми вирішили зробити цей конкурс благодійним. Олег Година – один із тих, хто в 1997 році започаткував конкурс краси і талантів. Ну, звісно, якесь волнення, якесь трепет, тому що 20 років пройшло з того моменту, коли ми збирали, коли ми всі ці питання тільки починали вирішувати. Багато було помилок, багато, ну, як кажуть в народі, шишок набили. Але, тим не менше, конкурс, видите, живе по сей день. Цього року організатори конкурсу вирішили не обирати переможця, адже всі Наталки колись вже отримали свою головну нагороду. Переможниця 2001 року Наталя Златопольська побажала учасницям бути справжніми та підкорювати нові вершини. Тримати марку цього конкурсу, тому що насправді рівень дуже високий. І дівчата, які перемагають, це дівчата, які вирізняються різноманітними талантами. Хто танцює, хто співає, хто гарно володіє сценічною майстерністю. Але сама головна родзинка кожної дівчини, яка бере тут участь, це її душа. Тому я побажаю дівчатам тримати марку, повторюся ще раз, і нести найкраще, що притаманне нашим полтавчанкам. Відкрити конкурс запросили популярного українського співака Ель Кравчука. Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. На цьому суботній випуск новин завершено. Всім вдячна за увагу. Гарного настрою. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, без суттєвих опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 тепла, вдень 5-10 градусів тепла. У Полтаві вночі 2-4 з позначкою плюс, а вдень 6-8 вище 0.